Лише напередодні ввечері в Пітері лунали такі потужні вибухи, були стовби диму. Вони казали, росіянчики на відео, земля дрижить. Потім вийшла місцева влада, каже, гранітну крихту добували. Я, звісно, не спеціаліст у видобуванні гранітної крихти з кар'єру, скажу чесно, як є. Але ті масштаби, які виднілися в небі, говорять нам, що може не тільки крихта, звісно, там залучена, але менше з тим ми бачили і напередодні підтверджені їхніми владами і 18-21 січня влучання по нафтобазах, услуга і не лише проблеми з інтернетом є, вночі будуть виключати. Скажіть, будь ласка, наскільки ми можемо говорити про результативність ось цих атак по Санкт-Петербургу? Чому вони стоять на заваді? Я так розумію, що питання тепер і нафтове для Росії під великими сумнівами. Сьогодні вранці буквально бавовна гриміла в Севастополі, розважає місцевий губернатор наш, їхній точніше, вже заявив про те, що це відпрацьовувалась протидиверсійна оборона з навчанням використовувати гранатомет. Такі добрячі гранатомети були, що на моєму районі на проспекті Перемоги там гриміло дуже потужно, але там дивізіон зенітно-ракетних комплексів стоїть. Тож кожного разу, коли там в Росії розповідають про те, що все нормально, все тренуємось, якщо дим, то це спеціальне задимлення, щоб ніхто нічого не побачив, то вірити тому немає. І наша задача, власне кажучи, не психологічний вплив на окуповані території, щоб люди бачили. Безумовно, тут є такий момент, щоб люди бачили, що ми не забуваємо про них, що звільнимо рано чи пізно ми Крим і наш Донбас, інші райони окупованої України. І вплив на росіян там в самій Росії, коли вони самі ж викладають там ролики і кажуть, ой, що це сталося, що війна почалася? Так, війна почалася, але це не головне. Головне – це удари по військово-економічному потенціалу противника. І тут, перше, це військові об'єкти, суто військові об'єкти. Це в Криму в тому ж, і в Краснодарському краї, і Білгородська, Брянська, Воронезька область, де вони накопичують сили і резерви, туди б'ємо по складам, б'ємо по скупченню особового складу, б'ємо по складам паливо-мастильних матеріалів, але є і більш важливі, можливо, все ж таки, це вже стратегічні об'єкти. Починаючи від заводів, де виробляють ті ж ракети, ракетне пальне, інститутів, які пишуть програми тих маршрутів польотів російських ракет, які летять по нашим містам. А є ще і те, що живить російську ту військову економіку, ті нафтодолари, і удар по услузі – це не стільки про війну, про воєнний потенціал. Так, певна частка дізеля звідти йде на потреби військових. І тих, що воюють в Україні, і тих, що Балтійського флоту, але переважно це російський нафтовий експорт. Російський нафтовий експорт – це ті нафтодолари, за які вони живляться взагалі, цю війну можуть підтримувати. І світ санкції ввів, але по-перше, не так давно, зрешті-решт, до нафтового експорту російського були санкції накладені. По-друге, вони діють не дуже ефективно. Тобто ефект мають, але росіяни вигадують там всілякі сірі, чорні схеми обходу санкцій, ці тіньові танкери, як то називають, тощо. І експорт триває. І десь 30-35% це порти Чорного моря, наші тут Новоросійськ, Туапсе. Його забезпечують 30%, 31%, здається, так, з копійками. Це Балтійське море, це саме ось ця услуга. І все інше, там Арктика і Далекий Схід ще 25%. І на тиждень
навіть вихід із ладу оцього, не без прямих збитків, вихід з ладу такого терміналу експортного, це мільярдні збитки російській економіці, недоотримані кошти на підтримку військово-промислового комплексу. Ну і це дуже, і цей сигнал, власне кажучи, покупцям російської нафти, тим нелегальним, так скажемо, про те, що це ненадійний бізнес. Ну, до слова, після услуги на днях бавовнули ще й в Туапсе. Це продовження тієї ж, ще одна ланка того ланцюгу дій Сил оборони України по знекровленню противника. Пане Павле, ще одна ланка, як ми вже згадали про цей тіньовий флот, який насправді зовсім не тіньовий, бо 24/7 його можна спостерігати із радарів, із усього, але вже хай так називають, як глобальний південь, да, є поняття, яке теж не дуже відповідає. Ну і тут, що всім зрозуміло і глядачам, працюючі зовнішні удари, санкції, очевидно. Роснефть зазнає наростаючих труднощів з постачанням нафти до Індії. А саме Індія в десятки разів, я нагадаю, заростила закупівлі за час повномасштабного вторгнення і стала другим найбільшим імпортером російських барелів після початку війни. Але от холєра для Росії. На тлі санкцій США проти цього так званого тіньового флоту не може Кремль зареєструвати і відкрити рахунки в Об'єднаних Арабських Еміратах, щоб індійські клієнти розплатилися в дирхамах. І компанія Сахалін-1 змушена складувати зараз нафту «Сокол» в морських танкерах в очікуванні покупців. Reuters пише, що може Китай може перекупити цю нафту, але Китай же ще так купує, то на що їм ще більше? А далі хто? Китай, Індія, закінчується перелік, в принципі. Наскільки це насправді потужна проблема, і оці перекупщики, вони ж не безкінечні? Можна сказати, що не безкінечні, але їх дуже багато. От. І росіяни, коли говорять про цей тіньовий флот, він дійсно, він не флот-невидимка. Коли по услузі прилетіло, по марін-трафіку можна було спостерігати, як ці вони там розбігалися всі різні боки. Насправді це кораблі, як правило, старі кораблі з таких лівих юрисдикцій, які вже не страхуються європейськими компаніями, типу Ллойда, ну такі потужними, або взагалі працюють без страховки, або з страховкою якоюсь там на рівні Сомалі чи Гвінеї-Бісау. Але ж трафік триває. І є довгострокова перспектива. Чим більше затискають оцей чорний експорт, тим Росії складніше доводиться шукати ще якихось більш наворочених варіантів до того, щоб продавати нафту в збиток. А чому в збиток? Тому що російська нафта – це Юралс, це один із таких найбільш складних видів нафти. І якщо її зупинити, видобуток там на Ямалі, чи де зараз, до слова, там під 40 градусів морозу, призупинити, не викачувати її, то вона, грубо кажучи, застрягне в тих не шахтах, правильно сказати. Де її складують, де видобувають, так? В них пристроях, і все, на цьому скважини завершуються. Тому їм доводиться викачувати, і якщо сховища наземні російські переповнені, то єдиний вихід складувати на ось цих морське таке складування на танкерах, і вони десь будуть стояти чи ходити туди-сюди в морі без отримувача, без покупця. Ну, таким чином, виконуючи такі функції складів. Але це ж теж кошти. Кожен день такого складування – це теж певна вартість. І виходить, що для покупця нафта вона буде в ту ж суму, але витрати самої Росії на її утримання зростають на порядок. І це такий опосередкований ще удар по їхній нафтогазовій галузі.
А ще і так мені видається, пане Павле, що це прямий удар по спонсоруванню машини війни російської. Бо Путін, який, правда, заявляв перед Новим роком, що він, звісно, не країна-бензоколонка, ну для світу вже ні. А от для Китаю він тепер просто приватна бензоколонка Китаю, Індії і, в принципі, все. А так видається, що бензоколонка барахлить. А враховуючи, що Путін 11 трильйонів закладає на воєнний бюджет, а виготовляє лише ракети, запускає їх по наших головах, а відтак нічого, в принципі, іншого Росія не продукує, крім воєнного виробництва і воєнної продукції, то нічого й не заробляє. А тут і ці ресурси, які приносили їм доходи до бюджету, ніхто їх вже не може і купити, чи не зможе в майбутньому. Це ж впливає прямо і на спонсорування війни. Правильно я розумію? Ну, отчасти так. Ну, тут треба розуміти, Росія – це ж Росія. Є російський анекдот такий. Папа, если ты будешь получать меньше, ты будешь меньше пить, нет, это ты будешь меньше кушать. І Росія на війну буде все одно витрачати, вона буде менше витрачати на цих росіян, на їх соціальні потреби, а війну спонсорувати буде. Чому в Росії от зараз ці січневі морози стільки було страшних тих випадків, коли ЖКХ обвалювалося, і люди жили при мінусовій температурі. Я не знаю, як вони там, росіяни, виживають. Чесно кажучи, мені не дуже їх жалко. Шкодувати ворога нема за що. Так. Але чому це відбувається? Тому що ті кошти, які мали йти на забезпечення соціальних потреб росіян, особливо в регіонах тих, які віддалені від Москви і Санкт-Петербурга, вони спрямовуються на інші потреби. Пане Павле, скажіть, будь ласка, ми вже згадали з вами про Крим, але хочу я деталізувати, якщо ваша ласка, тому що дійсно губернатор прокремлівський ставленик Мішка Розважаєв каже, у місті все спокійно, це гранатомети відпрацьовували в центрі міста. Я, може, як і в Гранітній Крихті, погано розумію, де відпрацьовують, мають гранатомети, але мені здається, що не в центрі. Як ви кажете, що такі потужні вибухи лунали, розкажіть, будь ласка, детальніше, що відомо, що кажуть про це. І чи дійсно я не помиляю, що гранатомети в центрі не відпрацьовують роботу свою? Ну, колись Севастополь і Крим були такими бандитськими регіонами, де і гранатомети могли відпрацювати в центрі. От. Зараз, можливо, ті часи повертаються, але ну, по тим даним, що ми знаємо, працювала протиповітряна оборона, значить, були БПЛА, куди вдарили і чи досягли цілей, поки що невідомо, дізнаємось пізніше. Добре, але мені подобається вже сам факт того, що я не помилилася. Ну, може вони там, бандитські часи і повертаються, але ненадовго.